Цінність та напруженість в роботі у вигляді визначеного відсотка до посадового окладу, згідно тарифного розряду, починаючи з 6-го. Я не скриваю це, я зробив це. Оце все, що я напечатав, оце все я своїми працівниками, з бухгалтерами, з економістами відпрацював і зробив, щоб не було зрівнянівки. Я не сидів, я собі не давав спокійно жити вночі, в день, в вихідні, для того, щоб це відпрацювати. Яка реакція була у колективу на це? Ну, от ви бачите, яка реакція. Сьогодні ті люди, які, на жаль, не хочуть належним чином працювати і виконувати якісь додаткові функції, вони будуть писати скарги, бо їм відійшли недоплачують. Але я щасливий від того, що ті люди, які гарно працюють, які працюють за багатьох працівників, вони отримують дещо більшу заробітну платню дещо більше за це свою яка? Інтенсивну працю. Дещо більше це яка? Ну, дивіться, ми реально говоримо про те, що якщо сума є, дивіться, ми можемо заплатити 50% до посадового окладу. Це 800 гривень. Грязно. Розумієте? Тобто це не такі великі кошти, але хоч щось. Розумієте? Тобто, частина коштів справедливо надбавку, оце що до тарифного розряду, починаючи з 6-го. Чому починаючи з 6-го? Тому що до 5-6 розряду це йдуть працівники господарчого персоналу, тобто санітарки і так далі. Вони мають мінімум 3200, але чекайте, тарифний розряд у нас 1600. І ми їм доплачуємо, згідно того, що є закон в державі, від 1600 до 3200, ще 1600. Доплачуємо їм, щоб вони отримали 3200 згідно закону. Держава доплачує. Тобто ми нараховуємо, але держава виділяє на це кошти, але це доплата. Це не їхня чиста зарплата. Тобто вона має бути мінімальною, це доплата, щоб було мінімальна, не за якусь роботу. Що робити з тими, кому тігери не докладують м'ясо? Працювати. Просто працювати. Якщо люди захочуть працювати, будь ласка, ось є документ, який чітко регламентує, що до посадового окладу 30%. Саме основне, що ми прописали в даному наказі, що ми виплачуємо людям за якість роботи. Ось, розробити індикатори оцінки роботи співробітників закладу. Хто визначає якість? Ми отримали критерії, є критерії оцінки, які затверджені медичною радою, які є в кожному структурному підрозділі. І, наприклад, для лікарів оцінюють лікарів завідуючи відділенням. Завідуючих відділенням оцінюють мої заступники за напрямками роботи, які роблять. Своїх заступників оцінюю я на нашій адміністративній нараді. Потім ці оцінки ми розглядаємо на медичній раді, затверджуємо їх, і тільки тоді ми проводимо виплату заробітку. А є варіанти такі там свої, не свої, друзі, не друзі, родичі? А як вони можуть виникнути? Якщо дивіться, у нас є чітко моделі кінцевих результатів. Да? Тобто, що заклад я можу вам показати, якщо ви захочете. Ну, ви зрозумієте. Тобто, у нас є план. Наприклад, якщо відділення 30 чоловік, воно має пролікувати 30 ліжок має працювати місяць. Якщо 30 ліжок не працювало, а працювало 25, ніяких надбавок ніхто не отримає. І вибачте, як для мене, то, наприклад, і вони зарплату свою не дозаробили. Але ну, такі закони в державі, що мінімальну зарплату свою не мають отримати. Але вони не допрацювали, не пустували. Держава доплачувала їм гроші за 4 пустуючих ліжка, ну образно кажучи. Але є так, що було 30 ліжок, і, наприклад, 30 гарно працювали, або замість 30 працювало у місяць 32 ліжка, 34 ліжка. Тобто з перевантаженням, як виникає перевантаження? Лікують швидше, якісно, коротші терміни. Добре, добре. Для нас це основа, якісно лікувати і в найкоротші терміни, бо ми заклад третинного рівня. У нас не повинні затримуватися пацієнти довго. Розумієте?